снова придвинув на что-то буктип, снова я с вами Алиса. Сегодня у меня вот такая-то цикавая, прикольная, не знаю, как называется, ловить платы, куда инчи профессии мои буднего. Видовництво старый лев, ось, письменницам. Ось, це про те, як розповідають, що дуже часто у дітей дорослі питають, ким ти хочеш стати, наприклад, в 5 років. А за 20 років або менше, ну коли ви підете вже на серйозну роботу, то може змінитися професія і глобально. Ось. І за те, що у нас вже повищається клімат, ми можемо дуже підвищити воду. Є вірогідно, що ми можемо жити в майбутньому на Марсі. Ось. Не на батончику, а на планеті Марс. Ось. Те, що коли буде лід розставати із-за глобального потепління, то тоді буде ще більше ставати жарче, бо сніг, він білий, а усе біле відбиває сонячні промені. Ось, або, наприклад, якщо ми будемо збирати пластик, а так і далі розкидати, то знаєте, що буде? Тому ж деякі птахи і багато хто вимерти. Ось, як тут у нас кравчина ДНК. Це коли вона справляє помилки хвороби в ДНК. Ось і про кухарів, як вони можуть змінити свою професію. Дуже багато. Бачите, покажеться даже в 1979-му, стільки було снігу, скільки стало в 2018-му. Тобто, коли мені було 7 років, тут дуже багато і про роботів, і про мозок, і як людина хотіла виростити різні рослини, на Марсі, але не було води на Марсі. Дуже багато, дуже цікавих та прикольних тут є професій. Дуже прикольно. Ось дуже рекомендую. Читайте самі, читайте своїм братикам і сестричкам. Читайте. Хай вам читають теж братики і сестрички, або мама і тата. Читайте різними мовами, але не російською. А всім па-па-па-па!